Із робочою поїздкою сьогодні на Тернопільщині побував голова Державної служби зайнятості Ярослав Кашуба. Зустрівся з роботодавцями, представниками організацій та установ області. Основна тема розмови – модернізація служби зайнятості. Сьогодні першочергова мета Державної служби зайнятості – її модернізація та впровадження різноманітних інноваційних проєктів. Адже змінюється її структурна складова. Підходи до обслуговування шукачів роботи, безробітних і роботодавців, до надання консультаційних та профінформаційних послуг, співпраці із соціальними партнерами. Служба зайнятості втратила довіру роботодавця і втратила довіру у пошукача роботи, у безробітного. Так, це структура, ну, це та, як до лікаря ти мусиш піти, так, коли ти захворів, але щоб дістати лікарняний, наприклад. Да? Але ти інколи знаєш, до якого лікаря тобі треба піти, що тебе вилікував. От служба зайнятості, на мою особисту думку, можливо, як цей період поміняється трошки, є саме державною організацією, куди безробітна особа зобов'язана звернутися, якщо він хоче отримати виплати по безробіттю. Тобто ми стали десь ближче організацією, яка фонд по безробіттю, виплатний фонд, але служба зайнятості, сама етимологія цього слова говорить про те, чим повинна займатися нормальна, якісна служба. Формування єдиної бази вакансій та новий підхід у роботі із зареєстрованими безробітними – один із пунктів модернізації Державної служби зайнятості. Ярослав Кашуба додав, що потрібно змінювати підхід у роботі із зареєстрованими безробітними та посиленням страхових принципів із виплати безробіття. На часі реформа служби зайнятості. Треба змінювати підходи до людей і до роботодавців. Без роботодавців, без створення ними робочих місць, служба зайнятості працювати відповідним чином якісно не зможе. Значить, треба думати і компенсатори, в тому числі фінансові компенсатори, треба думати різноманітні, да, програми підтримки для роботодавців, для того, щоб не скорочувалися виробництва, не вивільнялися люди на вулицю. Сьогодні на Тернопільщині актуальними є майже 2500 вакансій. На одне робоче місце в середньому претендує 5 безробітних. Від початку року працевлаштовано 12 тисяч осіб. Також вдалося знайти роботу для понад третини вимушених переселенців. А із 135 демобілізованих військовослужбовців, які зареєстровані у базових центрах зайнятості, 15-тьом вдалося знайти місця праці. Важливість того, що ми хочемо допомогти цим людям, ми хочемо справді прилаштувати тих, які переселилися і не мають житла, значить, тих, які в стресовій ситуації звільнилися з військової служби і шукають роботи, до всіх для них потрібна спеціальна увага. Значить, тому центр зайнятості стає такою своєрідною площадкою, стартовою, значить, для тих підприємств, громадських організацій, які бажають також допомагати людям. Ресторатор Ігор Парій взяв на роботу одного демобілізованого військовослужбовця. А більшість своїх працівників він працевлаштував за допомогою центру зайнятості. Ми готові розвивати нові напрямки. Зараз стоїть така тема, як енергозбереження. Це в мене є місце, де поставити сонячні батареї. Значить, потрібні інженери, потрібні фахівці в тій галузі і потрібне кредитування. Тобто потрібно, щоб держава пішла в тому напрямку. Також особливу увагу під час зустрічі звернули на питання молодіжної зайнятості та розвитку професійних кваліфікацій. І найголовніше, на чому була зосереджена розмова, служба зайнятості має бути активним посередником між роботодавцями та безробітними.